Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми, а можливо, з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. Не обіцяю, що вона буде легкою, веселою. Повірте, сьогодні буде дуже неприємна тема, друзі, але це тема, про яку варто говорити. І ми будемо про це говорити, тому що, якщо хтось забув, то взагалі, якби, типу, ми тут взагалі країна, де на першому місці людина, і війна не може закінчитися, поки кожна людина або не похована, або хоча б не зрозуміла її доля до кінця, і ми їх не визволили. Це, до речі, так американці роблять, і правильно роблять, на мій погляд. Ну, а у нас в гостях, це ми про полонених і цивільних полонених будемо сьогодні говорити, а в гостях у нас людина, яка, напевно, на цьому знається, ну, точно, я думаю, не менше, ніж наш відповідний підрозділ ГУР, який займається, власне, цими всіми перемовинами. Пані Ольга Решетилова, дуже відома українська правозахисниця, в минулому журналістка, хоча в минулому не буває, напевно, да, і голова медійної ініціативи «За права людини». Вітаю. Привіт. Все правильно представив? Абсолютно. Ну, фух, слава Богу. Я думаю, що почнемо, з військовополонених чи з цивільних? Давай, напевно, з військовополонених, а потім з заручників. По-перше, ну, зовсім нещодавно, нарешті, відбувся великий дуже обмін, перший за півроку, здається, так? І там був якийсь такий маленький нюанс, про який Русня дуже активно писала, що, мовляв, нібито ми віддали в цьому обміні 75 тих людей, які ми мали віддати ще раніше, мовляв, за те, що Туреччина відпустила азовських командирів, пана Прокопенка, Калину, там всіх решта, з Туреччини, що їм дозволили повернутися в Україну. Це правда, неправда? Чи про це можна говорити, не можна? Та я думаю, можна, але з цієї точки зору, що Русня якби пише те, що їм вигідно, ну, і тобто ми не знаємо. Ну правда, я не знаю всіх нюансів цих перемовин, але ми бачимо оці всі інформаційні кампанії, які вони розгортають довкола останнього обміну. Ми бачимо, що вони через шарія там почали викидати якісь незрозумілі списки, потім писати, що частина з цього списку повернулася тільки частина, тому що інших нібито Україна відмовилася забирати. Так. І тут я хочу сказати, що це абсолютно неправда. Я впевнена, що Україна буде забирати всіх, кого тільки можна дістати. І тут не може бути взагалі інших варіантів. Тому велике прохання до родичів військовополонених і цивільних заручників не вірити в цю всю пропаганду, в цю інформаційно-психологічні операції, тому що ми вже почали розбиратися з цим списком, який викинув шарій спочатку. І ми бачимо, що вони в цей список, наприклад, включили людей, які були звільнені набагато раніше, цивільних, наприклад. Тобто це якийсь такий, не знаю, просто накиданий список на колінці. І ясно, що вони не збиралися всіх їх і повертати. От, ну, Україна забрала максимум. Я думаю, що я не знаю, які були там перемовини. Знаю, що ми теж віддали багато росіян, так, але власне, я вважаю, що в цьому обміні ГУР зробив і всі інші дотичні. Я навіть знаю, що і Міжнародний комітет Червоного Хреста, який ми тут неодноразово обговорювали, дуже сильно долучений був. Да ладно. Так. І, ну, принаймні, чесно? Так, були долучені до цих перемовин, нарешті. Окей. І я думаю, що це наша з вами всіх заслуга, що ми так багато їм приділяли уваги. Тому... А вони на це, от, тільки чесно, вони реально... Окей, я розумію, поняття український, там, Червоний Хрест. Ні, ми говоримо про міжнародний. Вони прямо от слухають те, що ми їх тут поливаємо з ніг до голови. Вони реагують. Вони реагують, і вони навіть приходили до нас в офіс пояснювати, що наші претензії не завжди обґрунтовані, що вони не про все можуть сказати, що вони роблять досить багато. Це не означає, що ми не повинні на них тиснути, тому що чим більше ми тиснемо, тим більше вони роблять. Але, ну, принаймні, ми бачимо якийсь рух і бачимо, що вони почали якусь діяльність, і до цього останнього обміну вони такі були дотичні. Коротше кажучи, була великою кількістю людей інституцій зроблена величезна робота, щоб наші громадяни повернулися, і слава Богу, вони тут. Тільки там за списком шестеро цивільних, але у нас є питання по цьому, повернулися. І це така історія, коли цивільних додають до обміну військовополонених. Це єдиний на сьогоднішній день варіант. Спосіб, та, як їх забирати. Це неправильний спосіб, тому що військових треба міняти на військових, а утримання цивільних є незаконним. І якщо ми будемо вестися на цю історію, ну, тобто, добре, що повернули, добре хоч так, так? Але якщо
Росія зрозуміє, що Україна ведеться на цю історію, що міняти військових на цивільних. У них безлімітний ресурс цивільних, всі наші окуповані території, і вони можуть їх набирати до безкінечності. Тому нам сьогодні, і ми про це говоримо постійно, потрібно розробляти інші механізми повернення цивільних заручників. І тут Україна, на жаль, сама не впорається. У нас немає фонду для звільнення цивільних, ми не набираємо цивільних, і, сподіваюся, ніколи не будемо. Там всякі медведчики, Богослаєви не в рахунок, ну, тим більше Богослаєв нікому, як так, ми бачимо, не потрібен. Так, громадяни України, це ж трошки інша так, історія, так, на так, жаль. Так. Ну, у нас немає цивільних, кого ми могли би міняти, і це, в принципі, неправильно. Тому потрібно розробляти міжнародний механізм, потрібно залучати треті сторони, треті країни, і це не обов'язково країни. Це які? Туреччина, ОАЕ, хто там ще? Китай? Ну, як бачимо, там були різні спроби. Тобто Україна пробує залучати різні країни, які ще не до кінця розірвали відносини з Росією. По останньому в Давосі, по четвертому пункту мирного цієї мирної формули, так нібито взялася за це Норвегія за реалізацію цього мирного пункту. Ну, принаймні так написав Лубінець. Це круто. Норвежці це круто. Так, і у них є і свій, скажімо так, кровний інтерес. Та тому що кордон з Росії величезний. Так, вони це прекрасно розуміють. Плюс можна говорити не тільки про країни, ми можемо говорити і про, не знаю, якісь професійні групи або бізнеси. Наприклад, Абрамович? Ні, не обов'язково. Ну, якщо ми говоримо про бізнеси, то ну, чому би тут Індію не підключити і їхній фармакологічний бізнес, наприклад. А може, я нескромне питання знам. А нафіга це їм? Я про індусів. Зачем їм це лізти взагалі? От, поясни. Ми ж, їм же ж потрібен український ринок. І ми можемо десь окей, а зачем їм містити питання по обміну полонених, коли Індія, ти ж зверни увагу, у них максимально така відсторонна і де треба дуже цинічна позиція. Угу. Коли їм немножко уть-уть американці зробили, вони сказали, окей, не купуємо вашу нафту, пофіг. Ну а зачем їм містити цю історію? Це питання професійних перемовин. Та? Тобто є взагалі в світі існують навіть такі посади, та? Десь такі спеціалізації, як професійні перемовники, угу, які шукають слабкі місця, інтереси. Uh-huh. І, користуючись цими інтересами, проводять перемовини. В Штатах навіть є спеціальні посади, люди на спеціальних посадах, які відповідають за звільнення американських громадян, так, які потрапляють в заручники в гарячих точках. І це така історія, яку треба було би впровадити в Україні, тому що в жодній країні світу немає такої проблеми за масштабом, як у нас, по цивільних заручниках. Але на сьогоднішній день нашій державі немає жодного відповідального органу за звільнення саме цивільних заручників. Зараз є спроба перекласти цю відповідальність на координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ми проти цієї ідеї, тому що ми прекрасно розуміємо, що військові будуть займатися військовими, і це правильно. В воюючій країні пріоритет має бути для звільнення військовослужбовців, але хтось повинен також займатися цивільними. Зараз трошечки це взяв на себе Лубінець офісу повноважного. Повноважений у нас. Так, але ніде не прописано, що це його обов'язки. Ну, і відповідно, в будь-який момент він може сказати, вибачте. Плюс у нього немає мандату на проведення міжнародних перемовин. І тим більше з Руснею, ну, само собою, так. Да. Ну, тобто, в нього є зараз, і вони цим користуються, певні контакти через Москалькову, типу, омбудсмана російського, так? Та не називайте її так, ну, якою нам? Ну, я в лапках показую, так. Ось, але щось вони там ніби там намагаються робити. Але тим не менше, міжнародний трек, це швидше за все Міністерство закордонних справ, яке мало би в це включатися. Ну, поки що ми не бачимо від них ініціативи, тому що вони чекають. Ну, взагалі, це є велика проблема в Україні, тому що зараз ми спостерігаємо такий момент руйнації інституцій, коли жодна інституція, жоден посадовець не хоче брати на себе відповідальність без там офісу команди, да, з офісу президента. І з одного боку, це такий, ну, очікуваний процес, коли ми другий рік, вже скоро третій піде, у воєнному стані, коли все управляється в ручному режимі. З іншого боку, це і певний політичний сигнал. Та? Тобто нам треба з цим щось робити, нам треба відновлювати дієздатність інституцій. І це надзвичайно важливо. І ось це просто з точки зору звільнення цивільних заручників. І ось це дуже показова історія, тому що нібито трошечки відповідає Міністерство реінтеграції, але не дуже хоче, нібито трошечки Лубінець, і він, правда, намагається робити те, що він може робити, але в нього немає на це повноцінно повноважень МЗС, які чекають сигналу десь зверху з Офісу Президента. І, зрештою, рідні цивільних заручників ходять просто колами пекла, намагаючись добитися хоч якоїсь реакції української держави.
Ось, власне, це та проблема, з якою ми зараз маємо справу. І ну, ми намагаємося через міжнародний трек створити механізми звільнення цивільних заручників. Я була в грудні в ООН, зустрічалася з різними місіями. Ми говорили про те, що в ООН може бути створена міжнародна робоча група. Я знаю, що всім вже це аскому набило, так? Це робоча група, це поняття, але... Це ми ще про ООН не говоримо. Так, але що може бути? Ця група може проводити політичну, публічну роботу, так? Об'єднувати різні країни довкола питання звільнення заручників. За спиною цієї групи може стояти непублічна робота, тобто залучення різних професійних перемовників, різних кіл, які могли би працювати над звільненням цивільних заручників. Я прекрасно розумію, що ми одночасно не звільнимо всіх. На сьогодні тільки наша організація ідентифікувала 1350 цивільних заручників. Що значить ідентифікувала? Це ми знаємо хоча б приблизно місце їх знаходження, або маємо свідків, які їх бачили. Ми прекрасно розуміємо, що ця цифра там в кілька разів більша. Навіть так? Так, ну тобто ми говоримо десь плюс 5-7 тисяч. Це ще раз, щоб точно, значить 5-7 тисяч – це цивільні абсолютно заручники, яких починаючи з лютого 22-го року Русня позатримувала від Київської області і до Херсонщини. Так, по плюс ми маємо ще політичних в'язнів з Криму, які затрималися з 14-го. То ще окрема тема. І плюс ми маємо ще заручників, які утрималися на Донбасі, починаючи те з 14-го року. І це все величезна проблема. І тому я кажу, жодна країна світу ще не мала проблему такого масштабу. І це означає, що ми повинні про це говорити і доводити світу, що ну, цих людей треба звільняти. Плюс, давайте я про це говорю іноземцям, вони, може, не дуже до кінця це розуміють, але я сподіваюся. Але я думаю, що українці мене зрозуміють. У нас є ще генетичний страх перед цією проблемою, тому що таким чином, це ж не нова практика. Росія затримувала і вивозила в табори українців, ще починаючи з часів Російської імперії. Звичайно. Так? І ще мільйони сімей не познаходили своїх з часів радянських репресій. І ми бачимо цей процес, як Росія розвозить цивільних заручників все глибше і глибше по території Росії. Ми ідентифікували вже, здається, 120 місць утримання. І вони все ближче до Сибіру. Тобто це умовно такі нові гулаги. І те, що відбувається там з цими людьми, це абсолютно ну, настільки страшні речі, що вони навіть просто не вкладаються в головах. Наприклад, один зі звільнених, випадково звільнених ще в перші там обміни цивільних заручників, Олександр Ковальчук, розказував, як... А хто він такий, просто щоб розуміти? Він людина, яка займалася там якимись тепловими там, котлами, колонками, от, ну просто якийсь інженер. Ой, ні, перепрошую, ні, то Микола захоже. А Олександр Ковальчук – тракторист взагалі. Тобто він фермер-тракторист, він мав якусь свою техніку. В Київській області, в Бучанському районі. І, власне кажучи, просто на подвір'ї, да, він вийшов з підвалу, коли були обстріли, покурити. Він вже ну, чоловік старшого віку. І якраз в цей момент в село заходили росіяни, і він побачив, вони побачили, що він на подвір'ї курить. І просто там майдановець зразу. Коротше, вони його забрали. Його утримували в Курську, і він розказував історію в цих місцях утримання, СІЗО, в цих колоніях. Є такі по-старинці, вони називалися ленінські кімнати, тобто кімнати пропаганди. Зараз вони у них називаються кімнати відпочинку. І там от в Курську розвішані картини Курської битви, там портрет Жукова. І вони заводили туди в'язнів. І били перед цими картинами, ну, запитуючи, ти знаєш, що це, ти знаєш, що це. Тобто, ось це патерни да, того, як, для чого вони це роблять. Да? Тобто, вони намагаються зламати свідомість українців. І те, що там відбувається, я навіть не хочу переказувати. У нас дуже багато свідчень по катуваннях. І ми це вивчаємо окремо. Тому що це з точки зору і права, і з точки зору морально-психологічної. Це такі речі, які підлягають ще окремо вивченню. Це феномен, якийсь досі не пояснений, що, для чого вони це роблять і що вони роблять. Але, власне кажучи, ось ми розуміємо це, та? Ми відчуваємо. Ми знаємо, ми читали там «Сад Гециманський» Багряного, інші книги, ми розуміємо, що це таке, як для
ці тортури і все. Але іноземцям це щоразу треба пояснювати. Вони не можуть це усвідомити, що в 21 столітті можуть відбуватися такі речі. Ось, власне кажучи, так, але є категорії різні цих цивільних заручників. Більшість з них утримуються просто, без кримінальних проваджень. Деякі рідні отримали запити, відповіді на запити на Міністерство оборони Російської Федерації, що їхні там рідна людина утримується у зв'язку з перешкоджанням проведенню спеціальної воєнної операції. Деякі взагалі жодних пояснень взагалі не зрозуміли. І от зараз ми бачимо окремі кримінальні справи по деяких з них. Наприклад, у нас є... Саме по цивільних. Ми зараз про цивільні говоримо. Так, ми ще до військових перейдемо. Наприклад, є у нас Херсонська дев'ятка і Мелітопольська п'ятірка. Люди, які залишалися в окупації, чоловіки, вони, деякі з них навіть між собою не знайомі, але росіяни придумали їм якусь справу про тероризм, диверсії і все інше. І мені здається, що такі оці судилища вони використовують для цілей власної пропаганди. Ну, тобто їм треба обґрунтувати, що це... Нацистська патрулія, бандеровська. Ми це все бачили в Криму, ми це все бачили на Донбасі окупованому, і нічого нового вони тут не вигадали. Питання лише в масштабах. Тобто цих людей стає все більше і більше. І ми бачимо всі ці судилища, які зараз вони розпочали. Деякі ці справи дуже швидко відбуваються. Тобто вони не хочуть, вони для свого там телевізору зробили якийсь сюжет з цієї справи. Ну і бігом-бігом вони засуджують. А які терміни дуже великі, так? Терміни великі, так. Да. Зазвичай понад 20. Понад 20 років. Плюс вони... 20 років? Угу. Ну, це ж, пам'ятаєш, ще в квазі-республіці ДНР вони почали ці довічні ув'язнення присуджувати. Пам'ятаєш танкіста Богдана Пантюшенка? Звісно, 5 років відсидів. Так, да, але він був засуджений їхнім, типу, квазі-судом, а, здається, до 30 років ув'язнення. Слухай, от знаєш, вибач, що переб'ю, просто от, пам'ятаю, хто це з моїх знайомих дуже класно сказав, що насправді путінський режим на Донбасі окупованому відкатав ту систему, яка тепер буде в усій Росії, тобто буде така донбасизація всієї Росії. Тобто, от ця вся ДНРовщина, вона тепер масштабується до розміру всієї рашки. Так, ми, до речі, ще перед повномасштабним вторгненням ми робили дослідження цих квазіправових систем це на окупованих територіях. Так, ми досліджували, і ми прекрасно розуміли, що перед повномасштабним вторгненням, що для них оці всі переслідування цивільних на окупованих територіях для них є інструментом встановлення окупаційної влади. Інакше вони ніяк її не мають. Тобто у них немає інших методів, як встановити владу. Це зачистки, це показові судилища, вбивства, катування, атмосфера страху. Вони тільки таким чином можуть утримати владу там. Ось. Ну і, тобто, ми зараз говоримо про якісь очевидні речі, але згадуючи про світ, та, я постійно говорю, що це світу треба пояснювати. І от ми проводимо там постійно серії цих адвокаційних заходів в ООН, в ОБСЄ, в Європарламенті. Щоразу ми привозимо із собою потерпілих, які розказують, і це працює найкраще, коли людина розказує те, що вона пережила на власній шкурі, це працює найкраще. От, до речі, ми були в Осло з потерпілими, і нещодавно говорили з колегами-правозахисниками норвежцями, і вони казали, що, очевидно, Норвегія через те і взялася за цей четвертий пункт про повернення всіх українців, тому що вони були настільки вражені свідченнями потерпілих, які ми привезли і які свідчили в Міністерстві закордонних справ Норвегії, що вони дуже сильно прийнялися. Тобто працюють свідчення дуже сильно, працюють і впливають, але цього мало. Нам потрібно виходити, і мало навіть просто самого мирного плану президента, та, самих просто по собі пунктів. Їх треба чимось наповнювати. Як хтось через моїх колег сказав, туди треба м'ясо, да? Тобто треба зрозуміти, як воно буде працювати. Мало сказати, давайте повернемо всіх українців додому. І тільки після цього завершити війна. Як ми їх будемо повертати? Це дуже хороше питання. Ми повинні бути тут проактивними. Нам ніхто не прийде і не намалює цей план. Скільки би сюди держав не було залучено. Але ми повинні сказати, дивіться, ви можете зробити ось це, ось це, ось це. Ми підтримуємось цим, ми можемо в Україні створити офіс, яким цим буде займатися, який буде займатися пошуком цивільних заручників, ідентифікацією. Питання тобі здамо, тут дуже важливе. Ну от
Уявімо собі ситуацію, про якій нас там за певний період часу починають, як люблять писати в пресі, саджати за стіл перемовин. Ну, давай я тоді вкрай цинічно запитаю, чи має Україна викотити одразу, чи не першою вимогою будь-яких перемовин, безпрекословне повернення всіх цих людей, щоб їм там не поприсуджували? Так, це, ну, реально, звісно, взагалі? Звісно, ми взагалі про суди, це їхня історія, ми просто їх моніторимо. Ні, ясно. Ні. Тобто, наскільки б вони там не були засуджені чи ні, ми їх всіх повертаємо. Ми на це не правосуддя. Ми моніторимо ці суди тільки з точки зору порушення права на справедливий суд як воєнного злочину. Да? Це воєнний злочин, і ми його фіксуємо. З іншого боку, я розумію, наскільки рідні там близьких, яких зараз Росія судить, переживають. Я хочу сказати, що це жодним чином не буде впливати на обмін. Угу. У нас в 19-му році з Донбасу було звільнено велика кількість цивільних заручників, які мали вироки. І нічого страшного це на обмін не вплинуло. Плюс ці судилища іноді чи не єдиний спосіб побачити людину, в якому вона стані, що вона жива, переконатися в цьому. Тому не треба їх боятися, хай вони там собі роблять, що хочуть. Ми це все фіксуємо, і на обміни це не впливає. Що стосується реально перемовин, зрозуміло, що це обов'язкова вимога, але ще також мій страх, що Росія тримає цих цивільних заручників як якийсь останній козир. В якості, для чого? Ну, на перемовинах. Тобто вона буде цим тиснути. Вони так робили в Мінську під час цих мінських перемовин. Тобто Україна приїжджала, не знаю, там, з вимогою звільнити цих цивільних заручників. Угу. Їхні проксі, бойовики, приїжджали з питаннями там амністії, з питаннями внесення змін в Конституцію. Окей, немає вже проксі, все, вже є напряму тільки Буде Росія. Тепер буде, те саме, приїде Лавров. Простіше, хоча б тупо, да. Ми знаємо, що ніяких ні динири-линири, є Рашка. От напряму, питання всі до них. Це ж простіше чи ні? Це ж змінює? Приїде Лавров на перемовини, умовно кажучи, та, і ми почнемо вимагати звільнення цивільних, а він каже, це ж вони ж всі там протидіяли. СВО, да, вони, от дивіться, тут є вироки, вони засуджені за російськими законами, там, зі стандартами правосуддя, а тут і це. І ми не можемо їх просто так звільнити, нам за це треба... Що? Тобто це буде якісь вимоги, я не знаю, чого вони на той момент захочуть. Тому нам надзвичайно важливо якомога більше людей звільнити до цих перемовин. А вони їх міняють? От, пробач, затупорили питання, але, дивись, ми ж їх змушені міняти на російських військовополонених. Тобто на солдатів, власне кажучи, які на ту мразоту, яка попала до нас в полон. Я правильно розумію? Ну, зараз так відбувається тільки в останньому обмін. До цього цивільних дуже довго не міняли, десь починаючи з червня, якщо не помиляюся, 22-го року. Вони їх, в принципі, не віддавали. І зараз Україна йде на будь-що, щоб їх звільнити. Та? Ну, окей, якщо з військовими, то давайте хоч потрошку звільняти цивільних. Але я ж про те й кажу. Ми повинні уникати обмінів. Треба військових міняти на військових. Ми повинні придумати інші способи тиску на Росію. Так, як? От як? Я з тобою погоджуюсь з кожним звуком, тільки я просто не уявляю собі, як на них можна натиснути. От в цьому питанні. Хто це може зробити? Суперзадача, надскладна. Тому ми говоримо про те, що повинні бути професійні перемовники, які повинні вигадувати якісь нестандартні рішення. Я не знаю, ми вже говорили... Активи їх міняти в Росії? Вибач, давай вже цинічно скажемо. От умовно, ми там наблокували їх активів. Що, на гроші міняти? На якісь матеріальні ресурси? У нас є свідчення про те, що деякі рідні повикупали своїх. Тобто можуть бути і такі історії, але масово вони не будуть, звичайно, так робити. Ну, Кадиров нещодавно, сказав про те, що він готовий міняти військовополонених на пом'якшення санкцій. Ну, він же потім сказав, що це ля-ля-ля, це він пожартував і потролив, ти ж пам'ятаєш. Чи думаєш, це був не тролінг? Я думаю, ні. Я думаю, що це був сигнал. Тому що... От що вони захочуть. До речі, так, ти щойно дуже правильно підбочував. Тому санкції мають бути сильніші, їх має бути більше. Смолить. І вони мають рости пропорційно із захопленням цивільних заручників і терміном їх утримання. Тобто, не звільняєте місяць, ми піднімаємо ставки вище. Не звільняєте ще, ми ще. Тобто, вони повинні розуміти, що утримання цивільних їм дуже боляче аукається і їм дуже боляче дається. Не тільки, і катування військовополонених.
Окей. Хоча про цивільних я, вибач, ще одне питання хотів задати. Угу. Скажи, будь ласка, ну, а умовно кажучи, тобто, от всі ці більшість цих людей, оці 1350, що ти сказала, це, в принципі, абсолютно, повторюся, в масі ліві люди, які не мали ніякого реального стосунку до якогось там спротиву і так далі. Це просто люди, яких тупо схопили. Чи, ну, як вибач, сказати, чи можна якось, ну, категоризувати? Ну, коротше, ти розумієш питання. Так. Є люди, які абсолютно випадково потрапили, от так, як, наприклад, цей Ковальчук, про якого розповідала. Є люди, які, правда, здебільшого вони всі проукраїнські, це нормально, коли українські громадяни чинять опір збройній агресії. Я завжди кажу, що це наш конституційний обов'язок всіх. У нас закон про це прийнятий взагалі. Так, тобто люди на своїй території не були проросійськими, і це нормально. Це природня історія, тобто це те, що я пояснюю завжди іноземцям. Крім того, є звичайно різні. Є ті, які, правда, якусь передавали інформацію. Ну, згадайте, особливо перші часи повномасштабки, ми всі пересилали пересування військ, хто де бачив, це було взагалі нормальне явище. Якщо у когось в телефоні, наприклад, в північних областях, в Київській, Сумській, Чернігівській області, якщо знаходили таку інформацію, а знаходили у дуже багатьох, то цю людину, ясно, затримували. Якщо це вважати перешкоджанням СВО, ну, не знаю. Okay. Да. Є, ну, правда, які намагалися організувати якісь підпілля. Я навіть зараз не можу сказати, хто конкретно, бо ми їх так не категоризуємо. У нас є свідчення про те, що нібито вони, там, у них був якийсь чатик, і вони обговорювали, де там, можливо, не знаю, дістати якісь стрічки, або, не знаю, може, навіть там зброю. Але дуже часто це навіть не доходило до якихось реальних дій, ну, тому що в окупації зробити це надзвичайно складно. Тому ми їх всіх відносимо до цивільних. І не вважаємо, у них не було ознак комбатантів, у них не було зброї, у них не було форми. Тобто протидія російської армії є неспівмірна. Угу. Це ізолювання, затримання, це передбачено в міжнародному гуманітарному праві. Якщо окупант бачить, що цивільна особа становить загрозу, вони можуть ізолювати цю цивільну особу. На це є певні правила. Не можна особу отримувати інкомунікаду, як вони роблять, тобто треба про це повідомляти рідним. Ці люди повинні утримуватися у відповідних умовах, а не в нелюдських умовах, ну, як вони їх утримують. Ну, і зрозуміло, що без катувань, без позасудових страт і так далі. Тому, в будь-якому разі, це є порушенням, незалежно від того, що робили ці цивільні особи. Тому що навіть якщо вони вийшли проти танку на мітинг, це дії Росії точно є неспівмірними. Вони не становили загрозу танкам, не становили загрозу ракетам. Ось тому, незалежно від того, там, що вони робили, ми їх вважаємо цивільними і вважаємо, що це є злочином проти людяності. Тому що я вже, здається, десь в цьому ефірі у тебе вже про це говорила. Чому це, що значить злочин проти людяності? Що ми бачимо системність цього злочину? Ми бачимо, що до вчинення цього злочину причетні багато різних інституцій російської держави, починаючи там від військових, які затримують, ФСБшників, які супроводжують, слідчий комітет, які приходять на допити, ця їхня система ФСІН, да, там, федеральна реальна система. Служба ісполнення наказання. Весь цей набір інституцій причетні, і запустити всю цю машину без рішення на найвищому політичному рівні неможливо. Mm-hmm. Тобто відповідальний за переслідування цивільних, захоплення і утримання сам Володимир Путін. І за це ясно, що це по-любому справа Міжнародного кримінального суду. Ми намагаємося максимально їм передавати інформацію, щоб вони теж і по цьому відкрили кримінальне провадження. Поки що там особливої зацікавленості ми не бачимо. А чому? Тут є кілька нюансів. Я не знаю. Внутряків МКС я не знаю, тому що вони дуже закрита структура. Але ж Україна досі не є частиною МКС. Ми, як держава, покладаємо такі величезні сподівання на Міжнародний кримінальний суд, але ми досі не ратифікували Римський статут. І от в грудні ми їздили в Нью-Йорк на асамблею держав-учасниць, де держав-учасниці обирали своїх суддів, ділили бюджет. І це все відбувалося без України.
І ясно, що по Україні є розслідування, якийсь бюджет на це виділявся, але якби там були наші представники, вони могли би відстоювати інтереси України на те, щоб на розслідування по Україні був виділений бюджет. А зараз, коли ми говоримо з МКС, ну чому ж ви не відкриваєте провадження по обстрілах енергетичної інфраструктури, по захопленню переслідування цивільних, по ГЕС, по, ну, по стількох епізодах, а вони нам кажуть, ну у нас дуже обмежений бюджет, ми і так он по дітях відкрили. І оцей збільшення цього бюджету не було кому відстояти навіть на асамблеї держав-учасниць. І це питання того, що Україна досі не ратифікувала Римський статут, не зрозуміло чому. Тому що, ну, ці, знаєте, у нас є міфи про те, що нібито тоді МКС буде переслідувати наших військових. Так, якщо б доведеться, то він і так буде переслідувати наших, бо ми в 15-му році вже визнали юрисдикцію МКС. Вони і так мають на це право. Але ратифікація Римського статуту, по-перше, посилить спроможності наших правоохоронних органів і нашого законодавства, тому що у нас немає в законодавстві поняття злочину проти людяності досі. Тобто ми говоримо про те, що Росія вчиняє злочини проти людяності, а у нас в законодавстві цього немає. І ніхто не вносить ці зміни. Коротше кажучи, дуже багато нюансів. Але я можу дуже довго про це говорити, але мені здається, що питання номер один цього року – це таки ратифікувати Римський статут, побороти ці всі міфи, які існують, які були ще насаджені там за часів Авакова українському суспільству і їхнім цим інститутом майбутнього, вони там займалися псевдонауковою діяльністю щодо цього. І вони реально поширили ці стереотипи. І, блін, їх так зараз важко побороти. Незрозуміло. Ну, ми коли приходимо, от говориш з конкретним генералом. Ви вправду вважаєте, що українська армія вчиняє воєнні злочини, що їх буде переслідувати МКС? Ні. Ні. Ну так в чому проблема? В чому страх? Кожен конкретний генерал каже, та взагалі не проблема, давайте ратифікуємо. Коли ти говориш взагалі там з політиком, з усіма, та ні, наші військові проти. Так не проти. Ну дивіться, от з Міноборони ми поговорили, Міноборони не проти. От ми з генералітетом поговорили, вони теж не проти. Так в чому проблема? Ну є якийсь от такий страх. І не знаю. Да. Переходимо до військового полку. Да, ну це дякую, це теж дуже важливе питання, бо дійсно якось дікуха вимагати від інших, щоб вони визнали проблему, визнали злочином те, що ми самі злочином не визнаємо. Це прям так по-українськи, прям це правда. Це... І вимагати від інституції розслідування по Україні, не будучи самими частиною цієї інституції. Ну вступіть, всі кажуть, вступіть і будемо разом розслідувати. Ні, ми не вступаємо і не підписуємо Римський статут. І просто, щоб закінчити з цивільними, десь 5-7 тисяч, за твоїми оцінками. Це ті люди, цивільні, які знаходяться в російському полоні. Так. Ну, запам'ятайте цю цифру, друзі. Ну, Лубінець називає іншу цифру, він говорить про 28 тисяч, але це, я думаю, що він користується реєстром зниклих безвісти. Тобто він припускає, що всі зниклі безвісти можуть знаходитися в російському полоні. Але ти припускаєш, що вони всі мертві, більшість? Або, ну, деякі з них, ну, там, якщо це Маріуполь або якісь ближчі до Росії окуповані території, люди могли виїхати самі, могли вже виїхати і в треті країни, ми просто про них там не знаємо, наприклад. Хтось за своїм покликом серця, вибачте, поїхав в Росію, ну, такі теж, маємо визнати, були. Хтось, на жаль, вже загинув. Тому, а бували випадки, коли, особливо, коли була блокада Маріуполя, ніхто не виходив на зв'язок, і дуже багато було заяв про зникнення безвісти. Потім люди могли знайтися, але ж ніхто не від... А заява лишилась? Да. Тобто це такі дуже неперевірені ще цифри, але Лубінець оперує оцією цифрою в 28 тисяч. Ми говоримо, що точно можемо сказати, це 1350 тих, яких ми знайшли, ідентифікували. В російських в'язницях. Так, або були свідки їхнього затримання. На жаль, у нас є факти смертей в полоні, і це окремий біль. І це окремий нам аргумент, чому ми повинні діяти швидше. Тому що багато хто не переживає тортури. І ясно там, а якщо старші люди, то вони мають величезні проблеми зі здоров'ям. А для них, ну і ми бачимо, що Росія активно переміщує цих людей. І кожен цей етап для них це, ну, смертельна небезпека. Тому що мало того, що вони ж везуть як скот, та? Плюс в кожному новому місці утримання вони проходять так звану прийомку. Це від 5 до 24 годин суцільного побиття. Всім, чим тільки можна. Тобто людина там вибігає, наприклад, їх з автозаків виводять, і зразу через коридор пропускають, де їх там луплять, або на них спускають собак. Вони там можуть повзти через цей коридор, у кожного там свої збочення, в кожному місці утримання. Ну, а потім їх допитують тут же б'ють, тут же катують. І це все може тривати дуже довго. І після цього, ну...
Багато хто може і не вижити так. Давай, щоб ми встигли про військовополонених. Тепер про наших солдатів. Знову ж таки, твої оцінки, ну, якщо про це можна говорити, скільки, чому так довго стояли обміни, що відбувається? Прошу. Я не знаю, чи ми можемо говорити. За нашими оцінками... Ну, я не знаю, там СБУ потім не прибіжить до тебе і мене, що ми там якісь державну таємницю... Ну, ми ж не зобов'язані, ми не є носіями державної таємниці, ми припускаємо. Ми припускаємо, okay. що українських військовополонених, ну, точно понад 10 тисяч. Навіть більше, і я просто боюся дуже там лякати і називати дуже, ну, цифри. А що каже офіційно наша... Нічого не каже, оцінка. Тому що там, ну, це державна таємниця. Так ми вже, може, сказали. Ну, окей. Значно більша кількість зниклих безвісти, але... З оцих от 10 тисяч? Ні. А, взагалі? Це окремо. Зниклі безвісти – це окремо. Тобто, знову-таки, військовополонені – це або підтверджені МКЧХ, або ми маємо свідчення тих, хто повернувся з полону про них, або були там, викладали їхні відео, фото в телеграм-каналах. Тобто, є якесь підтвердження, що людина жива. В останньому обміні, здається, понад 40 людей було тих, які вважалися зниклими безвісти, в яких не було жодної інформації. Тому ми не можемо знати точні цифри, скільки військовополонених. Ми хочемо вірити, що більшість зниклих безвісти таки знаходяться в полоні. Наприклад, є одна історія, яка мені дуже болить. У нас не так багато моряків, які зникли або загинули, або потрапили в полон на воді, тобто в морському бою. Це всього два катери – «Слов'янськ» і «Станіслав». І там є на цих двох катерах, один з них був атакований під Очаковом в березні, а інший біля острова Зміїни в травні 22-го року. І на цих двох катерах зникло 16 військових моряків. По одному з них, той, що біля острова Зміїни був атакований, є інформація, що росіяни когось звідти забрали. І були потім аерозйомка була, де видно, що біля місця, де затонув цей катер, були плотики, які були між собою зв'язані. Тобто їх точно хтось зв'язав. Тобто на цих плотиках хтось був. І, як стверджують рідні, що є інформація про перехват про те, росіян, де вони говорили про те, що відім троїх, ні наші, забирає. Але з того часу, це травень 22-го року, немає жодної інформації взагалі про них. А чому? Це що, якась там супер... Я просто не можу зрозуміти. Звичайні моряки. Катери, це, наприклад, один з них – це Айленд американський. І деякі з цих моряків проходили навчання в Штатах. Я думаю, що росіяни, ну, знаєш, у них же специфічний тип мислення, вони вважають, можливо, їх надзвичайно цінним джерелом інформації. Можливо, тому що моряки – це такий дуже цінний обмінний фонд, вибачте за таку цинічну лексику. Але жодної інформації про них. І ніхто не може, ні МКЧХ, ні українська сторона, ніхто не може взагалі підтвердити, чи вони живі, чи ні. Вони вважаються зниклими безвісти. До речі, один з них, капітан Аулін, це той офіцер, ще малий офіцер, який, пам'ятаєш, в Криму в 14-му році в Нахімова співав гімн. І да, це величезні втрати для нашого війська. Але все-таки рідні досі сподіваються, і ми сподіваємося разом з ними, що хоча б частина з цих двох екіпажів знаходиться в полоні. Питання в тому, як їх знайти. І таких історій, ну, це просто така показова історія, тому що на воді не так багато зникло військових. А взагалі історій таких дуже багато. І буквально от я щойно їхала на ефір, мені телефонували з 5-ї штурмової про те, що зник військовослужбовець, його телефон б'ється то там, то там, то там, але жодних більше ніяких фактів взагалі, що він живий, чи він в полоні, немає. І ці пошуки – це надзвичайно величезна трагедія для рідних, тому що найстрашніше – це невизначеність. Коли ти не знаєш, куди тобі бігти, що тобі робити, цим дуже часто користуються шахраї. От я одразу хочу спитати, це дуже болюче питання, і знову ж твоя думка професійна, бо коли до нас приходять гурівці, дякую їм дуже за їх роботу, просто вони завжди кажуть, не лізьте поперед батька в пекло, дайте нам працювати. Ну, я їх позицію прекрасно розумію, це їх робота, і дійсно ти там що-то ляпнеш не те, а їм потім за це вигрібать. А твоя позиція? Я, наприклад, бачив знову черговий раз, от були кілька мітингів великих родичів азовців.
треба це, не треба, чи є смисл виходити в там в Україні, чи може навпаки треба, щоб це робили наші там, не знаю, іноземні українці. Поясни, будь ласка, є смисл це робити і в Україні, і за кордоном. В Україні чому? Тому що, по-перше, суспільство забуває. Але це так. Такий масштаб проблеми, про які не можна забувати. І ми повинні бачити цих людей, ми повинні бачити цих рідних, які, ну, ми як правозахисна спільнота бачимо. Я сподіваюся, що суспільство теж. Ну, принаймні, на нашій сторінці Медійна ініціатива за права людини. Ви можете читати історії на нашому сайті, можете постійно бути в курсі того, що відбувається, які заходи проводяться, які ми працюємо з об'єднаннями родин військовополонених і зниклих безвісти. Об'єднуємо їх за принципом підрозділів, mm-hmm. допомагаємо їм знайти одне одного. І, знаєш, там гуртом і батька легше бити. Тобто вони ходять на організовані зустрічі в координаційний так. штаб. Слава Богу, координаційний штаб відкритий до комунікації. Це легко. До Лубінця. Mm-hmm. Ми запрошуємо їх в наші міжнародні адвокаційні поїздки. Наприклад, найближчим часом, от в лютому, ми плануємо зробити захід в ОБСЄ по Оленівці з родинами Оленівки. Тому що, ну, там є частина, які загинули під час цього страшного теракту, є частина, які були поранені і ще досі знаходяться в полоні. Є ті, які, слава Богу, вже звільнені. І ми робили велике розслідування і реконструкцію цього злочину. Власне, треба виходити. Інше питання, чи треба привертати увагу до конкретного військовослужбовця? От це те, що гурівці кажуть, ну, пожалуйста. От, от офіцери, які були у мене на ефірах, вони кажуть, не робіть цього. Так. Не робіть цього. І тут ми дійшли з ними тут компромісу. Не привертаємо уваги до конкретних військовослужбовців, привертаємо увагу до груп. Наприклад, група, яка потрапила в полон в певному місці. Угу. Не знаю, там острів Зміїний, ЧАЕС. Будь-де. Так. Або підрозділи. От у нас є, умовно, по 24-й бригаді є величезна кількість військовополонених. І 24-й, ми привертаємо увагу до полонених з 24-ї бригади. Максим Буткевич, наприклад. Ні, він з батальйону. А він з батальйону, так. На сорі. Так, да, Макс Буткевич – це та історія, коли, ну, вже більше уваги, я не знаю, як привернути. А чого вони його не міняють? Мені здається, що він для них от якраз ця показова історія, да? Що, типу, от подивіться, правозахисник, воєнний злочинець, вони ж його, типу, засудили за воєнний злочин. А він завжди йде в Луганську? Так, ну, в Луганській області, в Краснолуцькій колонії зараз. Ось, і, так, ну, тобто, можливо, через от якраз це привернення уваги, я не знаю, тут немає в мене однозначної відповіді. Ну, от, пожалуйста, да? Увагу привернули, і що? І що, це дало щось? Але з іншого боку, в останньому обміні, наприклад, був звільнений чоловік Олени Добичі, це голова громадської організації «Полігон 56». Це громадська... Вони спочатку почали з тих, які військовополонених з 56-ї бригади, зараз вже об'єднали дуже багато різних. І от якраз Добича була дуже активна. Угу. І звільнили її чоловіка. І там ще є Ірина Латиш, яка по 95-й бригаді, здається, вони працювали. Теж її рідного звільнили. Тобто тут не вгадаєш. Мені здається, що, чесно кажучи, коли росіяни там собі складають список, кого вони хочуть віддавати, навіть на це вони, можливо, на це і не звертають увагу. Ну, хіба там якісь окремі кейси. В будь-якому разі ми не радимо привертати увагу до конкретних прізвищ, до конкретних імен, але говорити про масштаб проблеми. Тому що цю проблему треба тримати в фокусі уваги суспільства. І це те, з чого ми почали цей ефір. Поки ми не повернемо кожного, війна для нас не закінчиться. Да, однозначно. І це одна історія, це трек національний. Плюс у родин військовополонених є ж величезна кількість соціальних проблем, з якими вони стикаються, які потрібно вирішувати. Комунікація, їм важливо знати інформацію, що щось відбувається, що якась підготовка до обмінів, принаймні, відбувається. А з іншого боку, ти щось, ти бачиш, от кожного разу якась дилема. Ти щось скажи, а воно зірветься. І от чи треба про це інформувати? Це дилема, в якій ми живемо щодня. І завжди просто це у нас цілі наради і обговорення. Ми зважуємо всі за і проти по мільйону разів. І в більшості випадків обираємо промовчати. Ну, от власне.
а люди то хочуть знати інформацію. Ти знаєш, скільки мені як журналісту пишуть? Я кажу, друзі, да я ж щасливий вам допоможу. Що я знаю? Я ж нічого не знаю. Я завжди даю твій телефон. Розумієш, даю телефон тебе або кажу, от телефон там мої, ну там, там з моїх офіцерів, гурівців, які в координаційному штабі. Ну можете їм подзвонити, вони я ж не знаю, що вони вам скажуть. Я не маю права цього знати. Я хто такий? У мене доступу немає, правильно, я не маю цього доступу. І ми не знаємо. Ну по правді, і ми не знаємо. Ми робимо те, що в наших силах як громадської організації, але дуже невдячна робота проведення перемовин. Це все-таки наші спецслужби. Ні, тут... це ГУР, це хай ГУР веде, да, ми без питань. І вони, ну, я не можу сказати, що вони не працюють. Вони працюють. Звісно, просто працюють. Слухайте, тиснути і вимінювати у росіян людей, ну, це, мені здається, найвищий пілотаж. Я просто, ну, не розкриваючи жодних таємниць, я скажу одне, що просто наскільки мені там деякі люди говорили, дотичні, із того, що можна казати, м'яко кажучи, 95% тих людей, якщо це людьми можна назвати, які перебувають у нас в полоні, як би так пом'якше сказати, Росії на них вообще, вони їх не цікавлять, в принципі. Так. Це правда? Так. Ну, звичайно, ну, і рідних, навіть їхніх рідних не цікавлять. Yes. Може, я навіть іноді думаю, може ці рідні навіть шкодують, що він в полоні не загинув, бо ладу вже не дадуть. Mm-hmm. І да, і це ми ще в, здається, в 18-му чи в 19-му році, коли, пам'ятаєш, ще у нас Олег Сінцов перебував в полоні, і інші політв'язні, загиблий Геннадій Афанасьєв, якому зараз дуже рідні, ну, і рідні, і правозахисна спільнота хотіли би, щоб йому було присвоєно звання героя. Справедливо, абсолютно. Тому що, можливо, до Дня Свободи, тому що те, що він пережив, починаючи з 2014 року, а потім віддав своє життя вже на фронті, воно справді видається на подвиг. Герой. Так, і власне, коли ми боролися ще за їхнє звільнення, у нас ми проводили таку акцію «Заберіть своїх, віддайте наших». А журналістка Альона Лунькова класно, дуже. Поїхала до рідних там, в Росії, запитати, а ви знаєте, що от ваш там рідний в полоні? Ага. І вони всі були впевнені, що це не віддає Україна. Що Путін хоче, вони всі як один говорили, Путін хоче забрати, Україна не віддає. А вони їм показують відео, де Ірина Геращенко з трибуни парламенту звертається до росіян, заберіть своїх. Віддайте наших. Mm-hmm. І вони такі, та ні. Ну, і вони не вірили. Тобто їм показують, і вони настільки були переконані, що це ж Україна не віддає. І зараз вони живуть, і їм це нормально. Тобто їм нормально знати, що Україна не віддає, і, типу, вони з цим живуть. І при цьому, ну, все-таки обмін не вдається проводити. Ми не знаємо, що там за лаштунками, ми не знаємо, які перемовини ведуться. І не маємо знати, але... я це точно не лізу. Так, але справа. Те, що людей звільняють, це, мені здається, наша велика перемога і велика заслуга, ну, всіх, хто до цього дотичний. Але разом з тим ми не зліземо. Ясно, що ми будемо сидіти над головою, капати, тиснути, це щоб робота велася активніше і максимально підтримувати ці родини. А чого ти того не міняли? От твоя версія в останній буті. Я думаю, що це теж одна була з один з елементів ІПСО. Я не знаю, чого там росіяни вимагали від наших і на що наші не погоджувалися, але ми просто спостерігали таку тенденцію перед попередніми обмінами, що спочатку відбувається обмін тілами, а через якийсь час обмін військовополоненими. І ось цих півроку вони йшли на обмін тілами, і всі рідні вже в напрузі чекали, що от найближчим часом, там тиждень-два, і відбудеться великий обмін військовополоненими. А вони ні. І вони в цій напрузі, плюс вкидали якісь там інформаційні, там, я не знаю, там, вкиди, да, через там всяких своїх шаріїв. Постійно-постійно вони тримали рідних в напрузі. Вони сподівалися, мені здається, на соціальний вибух. Не розрахувавши, що рідні військовополонених такі самі герої, як і ті військовополонені, які знаходяться там за стінках. І це теж, ну, я знаю просто, в якому стані знаходилась більшість цих сімей. Ясно, що вони приходили, вони тероризували Лубінця, вони приходили на всі заходи, вони тисли максимально на українську владу, але при цьому ніколи не доводили до того, щоб почалися якісь протести і щоб їх російська пропаганда використала. І за це їм велика подяка, за те, що вони мають таке величезне терпіння і розуміють, що це їхня місія, на жаль, дуже складна і трагічна, але, ну, принаймні, ми всім серцем з ними і максимально їх підтримуємо. Слухай, останнє питання, мій товариш, ми використаємо цей ефір для особистих мотивів. Mm-hmm. Ну, я ж справжній українець, правильно?
Ні, якщо серйозно, мій колега по волонтерці Дмитро Завражений просив спитати, ти знаєш, Олександр Скирда з Кропивницького, який воював спочатку повноштабно, він, я так розумію, що він поліцейський на Запорізькому напрямку, ледве вижив, а потім, коли він був поранений, до нього в палату прийшло ДБР і вручило підозру за роботу ще поліції, що типу неправильне якесь там затримання підозрюваного, і ну, взагалі, що типу так, у них плани, що таких типу випадків багато. Я чула цю історію, та чула цей кейс. Окрема історія. Чим ми займаємося? Та ні, все правильно, бо це той трек найскладніший, мені здається, в нашій роботі, це права діючих військовослужбовців. От, власне. Ох, буквально минулу п'ятницю ми створили таку робочу групу при Офісі Генерального прокурора з громадськими організаціями, які працюють в цій сфері. І поки що, ну, в такому прокурорам не подобається цей термін, ручний режим, окей, да? Але я скажу так, поки що не дуже систематично, але реагуванням на кожен кейс ми будемо пробувати розбиратися в цих ситуаціях. Тобто ми за допомогою прокурорського нагляду будемо дивитися, що відбувається в цих кримінальних провадженнях, там, де є потерпілими військовослужбовці, або там, де ми вважаємо, що є ознаки переслідування військовослужбовців. Ось тому надсилайте нам ці кейси, знаєте всі мою сторінку, плюс сторінка медійної ініціативи «За права людини». Ми будемо їх аналізувати, вивчати, і будемо зараз, слава Богу, Офіс Генерального прокурора відкрити до співпраці, будемо з ними пробувати реагувати на такі історії. Знаю, що їх тисячі, навіть десятки тисяч, бо ми дивилися статистику, знаємо, що це величезна проблема. Проте поки що ми не бачимо системного вирішення цієї проблеми, особливо враховуючи закон про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців, ну так званий. Жуть, що відбувається, але ну будемо пробувати і це, реагувати. Це, короче, окремий ефір, я так розумію. Да, так, давай ще про це поговоримо якось. З задоволенням приходь, коли в тебе буде час і можливість. Дякую дуже за розмову. Ну, я ж обіцяв вам, друзі, що сьогодні буде дуже неприємна розмова, але вибачте, ну, ми тут типу як про всіх українців думаємо чи як, ну, чи ми забудемо про те, що у нас є стільки людей полонені і так далі. Так що ми ще й до питань про військовослужбовців повернемося обов'язково. Дякую дуже за те, що ти робиш. Наснаги. Ольга Решетилова, голова медійної ініціативи «За права людини». Ну і давайте, друзі, тримати руку на пульсі, дійсно не забувати про жодного українця. Хоча б про живих давайте, я вже про мертвих мовчу, то хоча б про живих не забувати. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.